Мені потрібно більше креативу. Цього сезону ми шукаємо модель-музу, дивлячись на яку я зможу сміливо сказати, ти мене надихаєш. Найвідоміша фешн енд селебриті фотографиня України. Королева пінапу та екстравагантних луків і за сумісництвом головна киця-мациця України. Соня Плакидюк. Мені потрібно більше нових облич. Цього року я шукаю справжню кицю-мацицю. Вона має бути впевнена та сексуальна. Крізь ці окуляри та гострий погляд не пройде жодний зайвий сантиметр і жодне фактурне личико. Найавторитетніший фешн-скаут країни Сергій Нікітюк. Мені потрібно більше наполегливості. Я хочу знайти фатальну жінку. Ту, яка закохує, з якою можливо підтримати будь-яку бесіду. Та знайомтесь, новий експерт проекту. Він – це майже 2 метри феромонів стилю й іміджу. Креатор, який надихає ставати кращим та доводити будь-що до бездоганності. Засновник та дизайнер бренду одягу, який захоплює своєю неповторністю. Володимир Демчинський. Мені потрібно більше натхнення. Особисто я шукаю дівчину, яка постійно працює над своїм вдосконаленням, ніколи не стоїть на місці, яка заряджає. Тож зустрічайте надихаючий сезон. Топ-модель по-українськи. У пошуках музи. Минулої п'ятниці експерти сформували 15-ку. Ну, майже. Ну, 17, перебрали, майже 15. Перебрали максимально. До проекту потрапило 17 учасниць, яким вдалося надихнути та вразити собою експертів. Ви своєї мети досягли. Ви в проєкті. Да? Да. Боже, спасибо. Не дай Бог, ви мене розчаруєте. Вже за мить вони розпочнуть свій шлях на проєкті «Топ-модель по-українськи». С этими всеми ханыгами, с чемоданами. И такие, добрый вечер, здравствуйте. Ага, здорово, здорово. Шуба. Расскажи про себя, чем занимаешься? Мне кажется, спортом занимаешься. Мы начали знакомиться. Короче, я кликуху придумала. Кому? Одну из. Кому? Никого не напоминает последнее? Кто? Мне кажется, немного. Губы? Я похожа одного. На сукача, реально. Ты да, тут сукачиха, да, такая да, сукачиха. Да, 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 сукачиха. Светленькая. Ну, такая светленькая. Ты светленькая. Высокенькая. И бесишь. Много. И бесишь, правда. Уже сформировались у каждого клички. Не то, чтобы они были даны по их мнению. Вообще его не учитывать. Зачем? Это ж клички. Выдали уже Губатая, Сукачиха, Дорофеева, Факап и Алматы. Да. И Алматы. Ну, а потом подумаем. Ну ладно, а в тебе какоечка будет. Ну. У меня? Да. У меня все легко и просто. Ее уже дали для тебя. Тетя Мотя. Тетя Мотя. Тетя Мотя. Сразу же девочка одна, вроде бы Катя Мотя. Она начала очень быстро сразу выделяться, немного этим сильно раздражала, что она очень сильно много разговаривает, какие-то шутки не в попад. Я сразу поняла, что она очень много будет говорить, и ну, с ней общий язык я сильно не найду.
зацепила, это Гоша. Конечно, она сразу бросается в глаза. Тетя Мотя, потому что она очень активно знакомилась, общалась. Найперше, хто мені кинулось в очі, це дівчинка Мальвіна. Мені дуже сподобались її очі. У неї дуже великий розріз очей, і вона мені здалась такою гарною. Кстати, а что у нас 16 вообще? А я не грибу, ребята, что за говно? То 16. Может, будет испытание? Я 16-я по грибу. Выйди из кадра, пожалуйста, нам тесно. Я хотела прийти на этот кастинг еще с 15 лет. В школе мне постоянно говорили, что я там как с Голливуда. Я очень хотела попробовать себя в этом. Я вообще выпала, когда увидела, что у нас не 15, а 16. Я думаю, что вообще случилось? Типа, ну как это? Как это у нас не 15, а 16? Что это за цирк вообще? Кто там этот самый выбежал? Нет, я знаю, вы хотите меня выгнать. Ты доказала. Мне нравится ход твоих мыслей, малыха. Мы сдружимся. Ну, короче, она сольется самой первой. Не сама, так мы поможем. Мне кажется, это будет самый жесткий сезон. Хорошо, посмотри на нас. Поначалу, да? А что это пикает? Где? Я уже думаю, сейчас за нами приедет шикарный лимузин, не знаю, какая-то хорошая машина, там какой-то супер-классный фургончик, там где, ну, все обустроено, и все с нами. Мы сейчас будем кайфовать, пить шампанское. Тос. И там еще было написано топ-падап по-украински. Мы такие, мы сейчас за него поедем. Буду мамке махать. С окна. Одноклассница. Я не поняла, а что, мы бедные? У нас нет денег на нормальный автомобиль. Да ладно, и все ж просто, как бешеные, как... Як не знаю, як на м'ясо накинулись на цей автобус. І всі забігли, сілися, але ніхто не помітив, що ззаді хтось сидів. Ця дітка – це принцеса. Я щось не зрозуміла. Я думала, що вона там збирає за проїзд, там, типу, передайте далі і так далі. Вона починає відкривати свою ротяку. Меня зовут Даша, я победитель онлайн-кастинга, приехала вот в вас. Девочки, знакомьтесь, победительница онлайн-кастинга. Добрый вечер, я диспетчер. Не очень приятно. Класс! Я думала, она не приедет, честно, я надеялась, что она просто не приедет. И я словила еще больший шок, потому что у нас не 16, а 17. Ну типа как это так, в смысле? Мало того, что у нас должно было быть 15, а сейчас у нас еще 17. Прелесть какая, серьезно. Меня зовут Даша, я из Харькова, мне 23 года, и я победитель онлайн-кастинга. Вот, то есть голосовали даже с Лондона, с Норвегии, там, и все страны мира. У меня есть двое детей и муж. Каждый год онлайн-кастинг был вообще не... Онлайн-участница, победительница была вообще никакая, и мне кажется, в этом году вообще не исключение. Как раз пришло время, девочки, сломать систему. О, не сломаешь! Да, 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 я знала, что все будут против, вы умнички. Как по мне, она вообще ни о чем, если честно. Такая обычная девочка, двое детей у нее. Мне кажется, ей надо домой. Господи, во что она одета была? Просто, ну, типа, такие вещи носили лет 5 назад, и то, я не знаю, моя мама. Прямо, какие вы все заботливые, какие вы все хорошие. Так я бы на твоем месте помолчала, ты так лучше выглядишь. Ну, я тебя умоляю. Я умоляю, у меня взаимно, взаимно. У меня все к тебе взаимно, чувства мои искренние. А у нас нет. Какая она милая, шрыхать хочу. Боже, да. Ты можешь прям здесь. Давай мне в ручки. Давай. Давай. Некоторые девочки очень жестко отреагировали, конечно. То есть началась такая давка там. А что ты сюда приперлась, а мы думали, тебя нет. Ну, типа, я так реагирую на это, знаете, ну, мы все конкурентки. Я понимала, куда я иду, на что я иду, ну, что тут все змеи. Я тоже змея, если что. Вот, ну, типа, скрытая немножко. И мы вот едем, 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 едем. Короче, мы в каких-то чигирях конкретно, чтобы мы реально без шуток в чигирях. Чтоб дом был большой, шикарный, я привыкла к роскоши, привыкла просто. Нужна была випка. У нас, да, випка моя. Мы договоримся. Все
всі думали, ми поїдемо одразу в цей модельний будинок, і всі будуть в лакшері житті. Короче, ми їхали, потім вже остановились. Нас вивели. Да-да-да-да, можно тут брать? О, мы где? Алло, мы где? Девочки, куда мы приехали? Модельный... Да ладно! Блин, я хочу красивый дом! Так как я 4 года училась в Китае и жила в общежитии, я знаю, что это такое. Это кошмар. Что это вообще за серьезно? Музы не должны жить в общежитии. Типа, у музы должна быть вообще джакузи, бассейн, ну как бы, ну камон. Ну, мы должны жить по-красивому, потому что мы должны вдохновлять. А как мы можем вдохновлять, когда мы живем в общежитии? В модельном гуртожитке, мне кажется, вахтершей должен быть Сергей Никитюк. Потому что он очень строгий, и все бы у него тут ходили по струнке, и было бы очень круто. Короче, общая кухня, общие туалеты. Я готовлю. И спим на одной кровати. Ну, знаете, бывает такое, очень плохо снаружи, но внутри супер классно. Я думаю, да все нормально, мы же модели, как бы мы же должны жить в хороших условиях, мы же должны хорошо выглядеть, там, купаться постоянно, заниматься спортом, медитировать, там полная гармония, все остальное. И тут мы заходим в середину. Боже, не туда-то. Реально, мне показалось, что это тюрьма. Просто сразу не общага, а тюрьма. Ну, в общем, стоят так кровати, еще такое серенькое вообще было все. То есть я думала, блин, что, серьезно? То есть настолько все плохо, то есть как бы даже не общага, а вот просто все вместе. Я такой дивлюся на все и восхищаюсь. Високі дуже потолки. Це дуже гарне. І я побачила на подушці надпис, взагалі карточку цю, топ-модель по-українськи. Так, саме тут, в модельному гуртожитку, ви проведете перші 4 тижні на проєкті! Ви що, прикалуєтесь? 4 тижні на проєкті ми проведемо в цій халупі? Ну як це в смислі? Я і так мало говорила. Ну, після цього в мене взагалі мову відняло. Я тупо взагалі не знала, що казати. Я, звісно, готова в будь-яких умовах жити, лише б до фіналу дійти. Але, як би, слишком багато народу і мало кислороду. Тут ви будете вчитися дисципліни, дотримуватися режиму. Розкоші. Правильному харчуванню та іншим необхідним навикам для моделі. Наприкінці кожного дня ви будете отримувати розклад на наступний день. Напевно, вперше в житті ви будете жити по правилах. Та повірте, це дуже корисно для майбутньої професії моделі. Смішані почуття максимально були, тому що це, во-первых, що новеньке в плані того, що це з нами як би со всіми в перший раз відбувається. І взагалі я і режим, це настільки різні речі, наскільки можна себе представити. Ну, серйозно, я похожа на чоловіка, який в 7 утра встає і в 9 разу, і в 9 вечора засипає. Я думаю, що мені не сильно буде складно привикнути к режиму на проєкті, так як я, і, ну, взагалі, це сова або жаворонок я, мабуть. Вот, я думаю, что я жаворонок, просто скрытый, я еще не раскрыла в себе это. Вот, и думаю, если надо будет рано вставать, то мне это не составит большого труда. Головне, на жаль, тут не вистачає одного ліжка, адже ми відібрали не 16, а 17 учасниць. Цей нюанс ми вирішимо впродовж тижня, тож зараз думаємо, як легко вирішити це питання. Ну, розбираємо кокісь. Тут у тарава диких лошадей. Вау! Ты только кровать не провали, голова! Гоша пока завтыкала что-то, думая о своей успешности, все кровати разобрали. Гоша такая, ой, что-то пошло не так. Меня сбили, как обычно. Ну, а я подумала, зачем я буду бежать, если у меня будет шанс вместе с кем-то спать? А кому не вистачило?
Я думала, Гоша может спать с кем-то. Гоша? А. Она моя! Боже, у меня на низу лезть никуда не надо. Мне нравится Дорофеева. Она мне симпатична как человек. Мы просто очень хорошо с ней подружились. Очень. Ну, я не знаю, что так зірки співпали, чи то іронія долі. Ну, Гоша буде ночувати з Дорофеєвою. Ось. Ну, це така так само кумедна ситуація вийшла. Ну, як сталося, так сталося. Створили один жіночий сезон, щоб не було ніяких пар, ну, групувались. В общем, пока эта проблема решена так, а когда кто-то из этих лошадь уйдет, проблема решится сама собой, я считаю. Вот. Все, что там дальше написано? Все, разбираем лишка и облаштовываем. Мы начали обустраиваться. Каждый начал раскидывать свои шмотки. Мама, ты что тебе тут есть, показывай? Ну, у меня есть носки. Я люблю носки. Ты мне хочешь подарить? Прикольные. Это носки с казахскими узорами. Ух ты, прикольно. Носки с казахскими узорами. У нас очень правильный и зожный сезон. Ничего такого с Казахстана мы не привезли. Вы только это не вставляете. Ладно. Тут ще має бути десь одна пара, просто мама так поскладала, що важко щось знайти ось. Відверто кажучи, в мене взагалі немає підборів, тому от спеціально для того, щоб потрапити на топ-модель по-українськи, мені прийшлося зачити в сестри підбори. І відверто кажучи, ну, це було доволі таки проблемно, тому що раніше в повсякденному житті я ніколи на них не ходила. Я взяла з собою немного книг, моя, я просто обычно в електронному форматі все читаю. А взагалі моя любима книга – це, мабуть, Джейн Ейр. Шарлотта Бронте. Вот. Ну, я люблю романы вообще. На самом деле, я люблю классику, я не особо люблю современных писателей, современные книги. Вот, потому что я люблю любовь. Понабирала всего, что вистачит для девочек. Ну, как для девочек, для всех. Будем крутитись, гафрироваться. Я думаю, все будет круто. Я редко хожу на каблуках, но это просто мои любимые босоножки. Просто их обожаю. Покажи свои Валентина, господи, куда ты их спрятала? Я их спрятала, потому что ты сказала, что это Зара. Валентино нам покажи свои. This is педали Валентина, надо думать, да? Ой, ну вы качественные. Не, ну вы видели когда-то реально педали Валентина? Вообще? Нет. Да, я вижу сейчас. А теперь вижу. Открывая свой чемодан и понимаю, что содержимое его чемодана, содержимое моего чемодана стоит дороже, чем все, находящееся в этой комнате. Включая все чемоданы девочек, все их вещи, пожитки и все остальное. Я не знаю, как мои сапожки переживут. Это мои масики. Мои чуклики маленькие. Это паштет. Он такой мотовый. Паша. Собаки-подозреваки. Ну, короче, это мое вдохновение. Я буду смотреть на эту маленькую улыбку и буду, короче, бороться. Синочку Рікі 9 місяців, він маленький, але він дуже самостійний, він дуже сильний вже і він такий слухняний. Тому оці фотографії сина – це буде для мене найбільша мотивація. Я буду дивитись на нього і згадувати, що він мене надихнув на те, щоб я зробила цей крок. І навіть якщо йому зараз без мене сумно, коли я приїду додому, я обіцяю, що я зроблю все для того, щоб він про це забув, як страшний сон. І він знав, що мама в нього найкраща. Шла Соня. Очень красивая была Соня в синем платье, в белых кроссовках завышенных, у нее был бант белый. Ну, я ее видела один раз на кастинге, и все. Но она и то, блин, сидела, вон там ее было видно. А тут она стоит, вот, шаг, и тут Соня. Она сама по себе мне очень сильно нравится, она очень классно одевается. Она, ну, самый мой любимый эксперт. Вот, я была очень рада, что она первая к нам пришла. И сразу же было понятно, что она не просто так зашла нам сказать всем привет.
Ця кімната на період перебування повинна стати вашим найкращим товаришем та місцем сили. І, до речі, саме тут відбудеться ваше перше випробування у якості учасниць проєкту. Я хотіла полежати, подумати о своєму, там, який наряд я одену на фінал. Вот. І тут уже іспитання. Зверніть увагу, у кімнаті висять порожні фоторамки. Тож просто зараз я пропоную вам виправити це. Перше випробування – моя перша обкладинка. І ми його створили для того, щоб кожна з дівчаток змогла нам продемонструвати своє персоналіті, яке вона до нас принесла. І ми вже зробили висновки, як правильно це доопрацювати. Я підготувала вам невеличкий, але дуже приємний подарунок. Какой? Опача. Что это? Можно открыть? Можно открыть? Розбирайте пакунки і готуйтеся, побачимося після гриму. І всі знову, ну, звірі, тупо звірі, налетіли на ці коробки, почали роздирати. Це що? Боже, як я люблю, я так люблю. Такий приємний бонус. Плаття такі чудові, такі класні. Ну, по крайній мірі, я говорю за своє. Мені здається, що мені попалося найчарівніше платтячко серед всіх дівчат. Я думаю, вони мені точно заздрили. Ну, в общем, ми, коротше, все зібрались і побіжали на грім. На самом деле, я чувствую себя прямо такие Анджелиной Джоли, отвечаю, у меня такое чётенькое ощущение, мне дико нравится образ, вообще, как я выгляжу, потому что я чётенькая как бы и без макияжа, с макияжем еще поярче. Такое платье я не одевала еще ни разу, типа, мне, боже, просто нравится, капец. Якби я приїхала до себе в село в такому образі, мої дівчата просто, в них би язик викинувся з рота, і вони просто були в шоці. Вони такі: «Ліза, блін, клас, ти така класна». А я сказала б: «Завідуйте молча». Мой новий образ мені нравится, правда, нравится, но очень непривычно себя видеть в таком образі. Обычно я ношу удобную одежду, а здесь неудобно, оно обтягивает, оно открыто. Но мне нравится, красиво. Научусь, привыкну. Девчатка, знайомтесь, це Юля Подольська. Здравствуйте! Всем привет, девчонки. Сегодня я хочу посмотреть, насколько каждая из вас чувствует и понимает свою фактуру и умеет подать свои лучшие стороны. Ну що ж, зараз кожна з вас по черзі має змогу попрацювати з Юлею. І ваша світлина має нам продемонструвати, якою ви будете, якщо потрапите на свою першу обкладинку. Ми запропонуємо кожній із них обрати для себе певне амплуа, в якому вона б хотіла запам'ятатися глядачеві. Я не впевнена, що кожна з дівчат усвідомлює свою фактуру. Тому це буде такий перший іспит, який надасть нам розуміння, чи розуміє, даруйте за тавтологію, кожна з дівчаток свою родзинку. І чи знає вона, над чим їй варто попрацювати. Тож будьте розкутими, зробіть так, щоб я вас запам'ятала. Я вийшла перша, тому що я не хотіла б, щоб хтось взагалі скопірував мої пози. Так як ніхто нічого не знає, грубо говоря, а я така, типа, умна, да? Бабонка. Я розуміла, що если я выйду последняя, все подумают, что это я недалекая, а они все такие классные. Скажи мне, будь ласка, что ты вважаешь своими плюсами, а что бы тебе на светлине хотелось приховать? Ну, насколько я знаю, у меня strong face, поэтому как бы нужно пытаться сделать лицо, вот как вот, вот strong face. Пытаться его сделать, да, в общем. Мне не нравятся свои крылья. Мне нужно сделать их меньше фотографий, чтобы ноги, и у меня маленький рост. Мне нужно сделать, чтобы ноги были длиннее, и я оказалась выше. Поехали. 3-4. 3-4. 3-4. Катя красива, і це очевидний факт. І вона насправді позує просто як на модельних тестах. Не бачу в цьому певної харизми. Бачу просто якісні модельні тести.
Якою ти хотіла запам'ятатися глядачеві? Щоб який епітет вигукували тобі в спину? Це дуже тяжелий вопрос для мене. Ну, я хочу, щоб читалася твоя personality, те, що називається. Щоб твій власний вайб, він передався на світлині. Давай. Хорошо, давайте так. Іду к цілі, не вижу препятствий. Супер, поїхали. Я вибрала такий девіз, тому що я сама по себе сильна. Чоловік, який вообще никогда не видит препятствий. То есть, если я куда-то иду, я очень внимательна. И я пытаюсь все до мелочей просто обойти. Чтобы на финале не сказать, типа, а вот тут камушек лежал, он мне мешал. Это не отговорка. Если человек реально что-то хочет сделать, то он реально это сделает. И давай что-то экстраординарное. Таке, чтобы все потом бачили эту позу и сказали, о, так это ж а-ля Катя. Поїхали. 3-4. Емоційність наразі, ну, дещо на нулі. І розумію, що вона про себе іншої думки, іншої гадки, та зовсім не розуміє, як із цим вправлятися і як це донести глядачеві. Є над чим попрацювати, але світлина на обкладинку точно є. То що, наступна? Рада була попрацювати. Взаємно. Да, і розглянути вас трішки ближче. Ну що, хто там? Next! Я достойно відкрила цю фотосесію. Надіюсь, дівчатки, ви не ударите в грязь лицом. Це майбутня королева дефіле. Во, як красиво. Ярина і підбори. Мені здається, це те, на що можна дивитись вічно. Добрий ранок. Ну, комедія. Не знаю, що ми будемо з нею робити, але вона у цій своїй комедії настільки мила і незграбно приваблива, що мені дуже хочеться їй допомогти. Ну що, будемо практикуватися? Розкажи, які в тебе найсильніші сторони, які найслабші? Ну, сильні сторони, мені здається, це зріст і ноги. А слабкі сторони – це мій погляд. От у мене він завжди такий ніби сонний. Яку ти зараз будеш демонструвати нам емоцію? Ну, мабуть, цю спрямованість. Я не дуже є емоційна людина, і мені важче отак, ну, перед камерою якось розкриватися. Ну, але я вже постараюся справді от, вичувати себе ці емоції. От так. У нас, як це називається, корпоративне портфоліо. А ну стоп. На світлинах там страшнюче. Там отакенні руки, які вона не знає, куди вмостити. Там отакенний горб того, що ой, підбори, треба якось на них втриматись. Я хочу, щоб ти робила фото у кроці. 3-4. Угу, добре. 3-4. Поїхали. 3-4. Соня мені дуже багато там допомагала, підбирала правильний ракурс, говорила, як правильно там руки поставити, тому що в мене з руками проблеми, от в мене вони розбиті, розбиті, і на камерах вони просто як клєшні виглядають. Масюнічка, дивись, ти так сильно сфокусована на тому, щоб не вгепнутись, що це все написано в тебе на обличчі. Давай сконцентруємось і зробимо так, щоб все було добре. Добре. Ой, Ярина, это вообще был такой цирк, она была такая смешная. Она смотрелась немного так странно и в платье, и на каблуках, потому что, ну, она такая пацанка, и мы ее называем скини, потому что она похожа на скинхеда. Ну, она держалась нормально, но такое. Так, ну что, там же было 18 позвань. Да. Я розумію, що ми у вас відібрали ваш пристрій для селфі. Але є аналоговий пристрій для селфі – це люстерко. Сідаєте перед зеркальцем і починаєте фіксуватися як на селфі. Бо поки що дуже одноманітно. Добре. На жаль.
записати. Будь ласка. Дякую. Я б дуже хотіла, ну, кинути собі такий челендж і все ж таки зліпити з Ярини щось дуже цікаве, дуже самобутнє і харизматичне. Цікаво, чи буде вона дуже пильно дослухатися до наших порад і як сильно буде хотіти ці поради до себе застосувати. Наразі нам потрібно витягти з тебе твою персоналіті. Ти проаналізувала це в собі? Я фешн. Вам? Щось таке вишукане, елегантне якесь. Я вважаю себе з характером. А я хочу, щоб мене запомнили як якусь таку сексі-кошечку. Що, що? У мене все просто, я просто весела. Ну, поїхали. 3-4, 3-4. Одне й те ж саме обличчя. Ти обіцяла спокусу, то спокушай. Це не сексі, агов. Це аватарка пересічної модельки з якоїсь агенції не першої руки. З характером, кажеш? З характером. То поїхали. Я бачу, що ти реально ще не дуже розумієш, яка ти і що тобі з цим робити. Ну, давай, вишуканість і елегантність. Запам'ятовуйте, це ранкова руханка для модельна. Поки що не вам. Що, дівчатка, вам? О, бачите? Можна зробити так. Тут ще є над чим працювати. Дуже багатько балакали і щось нічого не можемо показати. Я бачу, що ніхто тут не цікавився тим, як позують справжні моделі. Здравствуйте, мене звуть Даша. Я, до речі, щось тебе не пам'ятаю. Я побідітель онлайн-кастингу. Точно! А глядачі обирали її за світлинами, наскільки я знаю, тому із позуванням проблем не має бути. Якщо вона змогла своїми світлинами переконати таку велику кількість людей віддати свій голос саме за неї, я хочу побачити крутецьку роботу. Яку емоцію ти будеш демонструвати? Я хочу сьогодні зобразити жіночність. Жіночність. Ну, поїхали. Жіночність. Спешила и метушилась, я не знаю, что мне делать. Пыталась с лицом со своим что-то сделать, там поулыбаться, посерьезничать. Слушайте, ну, прикольно, да. Принаймні, емоція читається. За загальними враженнями, дівчинка дуже цікава. На неї цікаво дивитися, і в неї дуже красива зовнішність. Наступна. Дякую. Я хочу, щоб ти визначилась, яку емоцію будеш нам демонструвати. Я дуже ніжна людина, навіть, можливо, трошки наївна, і я думаю, що буду більше працювати в цьому руслі. Ну, на самом деле, я вообще в жизни довольно жесткий человек, и я бы хотела показать, может быть, какую-то дерзость. Глядачам я хочу транслювати грайливість і простоту. Наверное, улыбчивая, веселая. У меня baby face, и можно, думаю, что-то, в принципе, все с этим делать. Мы будем демонстрировать загадочность. Загадочность? Ну, необычность. Необычная? Да. Ну, давай тогда необычная. И дышишь ртом? Вот, отлично, с руками. Угу. Три-чотири. Угу. Оу. Нічого себе. Мені подобається, що є певна енергетика. І ця енергетика транслюється на фото.
Простоту. Поїхали. 3-4. О, як швиденько. Боже. Слухайте, ну, прикольно. Чи енергетично читається. Дерзке. Mm-hmm. Ну, добре. Круті світлини, мені подобаються ці позування і подобається певна фантазія. Здрасте, мене звуть Катя. Катя, добрий день. Що будеш демонструвати? Я не знаю, що там буду показувати. Ой, як гарно! Я не знаю. Хто знає? Я теж не знаю. Я просто поки ще нічого не вмію. Ми наразі не про вміння. Ти як дівчина себе як оцінюєш? Що в тобі красивого, що некрасивого? Мені подобаються мої губи і нос. Добре, а який в тебе робочий профіль чи сторона? Этого я не знаю ще поки місця. От мені дивно, кожна дівчинка не модель, вона знає свої сильні і слабкі сторони. І мені здається, вона завжди цією стороною розвертається. Ні, я дуже завжди скована. Мені здалася на кастингу Катя харизматичною дівчинкою, проте ця харизма чомусь абсолютно руйнується, коли з'являється камера. З цим конче потрібно щось робити. Сподіваюся, ми якось зможемо переконати Катю, що в ній є те, що може надихнути багатьох. Просто дивись, ти так невпевнено в собі виглядаєш, що мені хочеться розколупати, хто в тобі поселив цей комплекс. Не знаю, мама, татко, бабуся, бойфренди якісь недолугі у кожного. Да. Бойфренди. Да. Он все время говорил, что я типа некрасивая, ну такая обычная, вообще есть девочки красивее меня. Из-за этого моя самооценка упала. И, ну, вообще себя не чувствовала девушка. Дивись, а щось він тобі хвалив, полюбляв, робив компліменти? Нет. На що тобі такий пацан? Ну, його нет уже. Скільки років ти була з ним? 7. 7 років ти вислуховувала, що да. Ти не гарна? От собака, тепер за ним усе переробляти. Ну, тепер її парень, увидів її на топ-модель по-українськи, дуже сильно пожалеє і пішов в жопу. От, все. Я буду розковуватися. Я буду старатися. Давай, окей, поїхали. Дуже тяжко працювати з дівчинкою, яка принесла до нас фактуру, в якій вона не впевнена і яку вона не вміє нести. Вона глибоко переконана в тому, що не гарна. І, на жаль, це транслюється на кожній світлині. Давай не жертву, давай... Жертва, реально, жертва насилля. Жертва, а... Хочеться дізнатися номер картки, щоб перевести 30 гривень. О, с улыбкой отлично. Только давай с руками что-то придумаем. О. Очень красивая улыбка. Мне фотограф очень понравился, классная девочка. Мы с ней не общались, да, вот я не буду делать какие-то выводы, да. Я вот скажу чисто вот по нахождению с человеком вот рядом. Мне было легко. С ней я чувствовала себя комфортно. Ну, типа, хорошо. А, шо, все было? Ну, я, в принципі, озвучила все те, що я хотіла озвучити. Їй потрібно відпустити ті комплекси, що засадив у ній її бойфренд. Їй потрібно повірити в те, що вона гарна, і в те, що вона може бути моделлю. Оскільки, якщо вона прийшла лише за тим, щоб ми її у цьому переконали, то, на жаль, діла не буде. Хто наступний? Все. Все. А вже всі? Да. Мені було дуже цікаво попрацювати з дівчатами в такій тисняві і дуже хотілося подивитися, що кожна з них про себе думає. На жаль, у багатьох між тим, що вона про себе думає і як вона це демонструє, дуже і дуже велика відстань. І їм цю відстань потрібно максимально скоротити. Ну що, дівчата, ви мали змогу подивитися, як працюють ваші конкурентки. І думаю, кожна з вас відчула, від кого йшла енергетика і від кого її не йшло. Я хочу, щоб ваша енергетика була настільки яскравою, щоб мені не потрібно її витягувати було лищатами. Я розумію, що я можу бути поки що страшною і незвичною,
Але якщо ви не зможете представляти і подавати себе, попри всі свої нюанси, немає, не буває ідеальних людей. Не буває. Навіть ті, хто вам здаються ідеальними, не є такими. Вони просто вміють себе піднести. І ви або цьому вчитеся, або муза з вас, вибачте, ніяка. Это была наша первая фотосессия на проекте, и я думала, что она будет легче. Соня очень много всем сказала про их ошибки, про то, что надо делать, над чем работать. И, в общем, у каждой девушки, я думаю, что есть что проанализировать и что делать дальше. Що ж, дівчата, я залишаю вам ноутбук, і кожен з вас має обрати ту світлину, яка буде прикрашати або не прикрашати, не знаю, це вже хто як розстарався, вашу кімнату. Дякую дуже. На все добре, до зустрічі, і сподіваюсь, що ви будете дуже довго роздивлятися себе в люстерку. Кожна. Нам дали стол, ноут, техніку, і ми повинні були, во-первых, самі вибрати фотки. Да нет, фотки на самом деле нужны. Не знаю, мне у меня на селфих еще хуже. Мне это нравится, но надо было руки поставить по-другому. О, вот это хорошая, назад, назад, дыри, класс! Вот это выбирай, вешай, вешай. На обложку пинг, блин. Я думала, что у меня там будет много хороших фотографий. Мне казалось, что, ну, там было много кадров. И при всем при этом у меня там часть кадров мытая просто. Ну и часть такая не очень. Я посмотрела свои фотографии, поняла, что... Ну, я думала, что они будут лучше. И я долго не могла определиться, какую фотографию мне выбрать. И я там спросила у девочек, и они мне помогли это выбрать. И мне моя фотография, в принципе, нравится, если ее обрезать вот так вот. А руки — это был ужас, но по эмоции, по именно руке возле лица мне она понравилась. Мы распечатали все фотки, повесили. Взагалі день пролетів дуже швидко, але він був дуже важкий. І, по суті, вже всі дуже втомилися, вже всі як якісь побиті собаки, хочуть відпочити. Все, давай світ виключимо реально. Тільки я закрила свої глазки, думаю, все, зараз сладенько так усну, буду спати, віддихати, набиратися сил. І тут включається якась... Ребята, дичь какая-то, вы гляньте, что это за говно? Мы увидели досточку, значит, нашу с надписью, с расписанием. Так. 7.00, подъем, 7.15, родковые процедуры, 7.30, снеданок, 8. Діагностическая тренировка с фитнес-тренером. Ми вимушені, нам ще потрібно вставати в 7 ранку і йти займатися спортом. Я спорт люблю, я його шалено люблю, я собі не уявляю життя без спорту. Ну, саме тоді, для мене це було далеко не найкращою новиною. 9 збори на виїзд, 9.15. Перевірка зовнішнього виїзду. Тобто, якщо ти як лох, то тебе відправлять обратно. 10.00 на випробування. Завтра випробування. Я втрачаю сознання. З 5 і взагалі. Як можна все це успіти за один день? Можна я поінтересуюся? Щось мені дуже стрьомно стало, малі. Взагалі дуже всього багато. І це все треба робити в темпі, швидко. От я не знаю, як ми зможемо себе організувати і от все прям чотенько виконувати. День був складним, наше перше спитання, волнительним. Но, надеюсь, мы завтра встанем, займемся спортом, и все будет на бодрячке. Всем привет! Меня зовут Астамур, я фитнес-тренер и преподаватель в модельной школе. И сегодня я приехал сюда, чтобы как следует потренировать наших девчонок. Надеюсь, что они меня уже заждались.
Доброе утро, девочки, просыпаемся. Я просыпаюсь от какого-то самого противного звука на свете. Меня зовут Астамур, и я ваш тренер. Здрасте. Открываю глазки, смотрю, стоит мужчина. Какой-то кавказской национальности. Не скажу, что я фанат, но просто он стоит в форме какой-то. Такой весь накачанный, подтянутый. Жду одну минуту, чтобы вы позавтракали и собрались. Какая тренировка! Я хочу полежать, я хочу попить воды. Водный баланс прежде всего. А он так быстро раз, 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 раз. Мы уже опаздывали по нашему графику, который нам уже составили. Ну, мы-то думали, что первая неделька лайта. Как бы можно как бы поспать, почилиться. Но, походу, не срослось. Мы выходим на улицу, вот это солнце светит, холодно. Девочки, вопрос сейчас важный, кроме шуток. Как ваше самочувствие? Холодно. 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 Это для нас не проблема сейчас, мы сейчас разогреемся. Ваше общее самочувствие, здоровье в порядке? Классно. Да. Все хорошо себя чувствуют? Да. Окей, пора начинать. Зараз будемо робити зарядку и фізнагрузки. И начинаємо з розмінки. Кто-нибудь уже умирает? Да. Отлично. Пока есть пульс, ко мне не обращайтесь. И тут я в 10-й раз поняла, что тренировки это вообще не мое. На втором приседании я поняла, что ну нет, все, это моя остановочка. А он мне говорит, типа, что нет, не получится так, давайте его все заниматься. Поняла, что я сейчас умру. Начали скрипеть мои колени вместе с зубами. Катя, угомонись, какой спорт? Хватит, хватит, все-таки возраст, нельзя. Вдруг меня что-то заклинит. А боже, это уже все. А когда конец? Ну что ж, девочки, разминка закончилась. Теперь можем приступить к тренировке. А ну, на секунду, стоп, девчонки. На ее примере сейчас увидел лишнее движение. Смотрите, она сделала вот так. Я не знаю, что она произносила внутри себя при этом. Типа, ну его нафиг. Нет, это же не был тренер. Без лишних движений, окей? Держите прямой корпус, грудь вперед, расправленные плечи. Давай, покажи, как круто будет. Да, умничка, это оно. Погнали, продолжаем. Для меня это было очень трудно. Это прыгаю, все неудобно, все бесит, я хочу спать. В душ хочу, потому что уже жарко. Вот, ну, было у меня вдохновение стараться, конечно. Когда тебя мужчина тренирует, особенно когда тебе интересно, как он на тебя смотрит, хочется как-то качать попу, это еще больше. Типа, а вот посмотрите, я хорошо присела. Ярына, красава! Вот я понимаю, спортсменка фигачит, а? И не устает, и не сдается. Молодец, Маш, тоже. Девчонки, супер! Давай, ты тоже молодец будешь! В начале тренировки они, конечно, были полумертвые. Я думал, что мы так их и не оживим. Но ближе к середине они распрыгались и раздышались, и действительно раскрылись. Сейчас уже будет борьба на выживание. Для общей информации вам пока. Вот мы сейчас будем стоять в планке. Вы знаете, когда-нибудь слышали, какой мировой рекорд удержания планки? Какие ваши версии? Час! Это мой рекорд. Час, еще версии. Что, больше можно? Больше. 8 часов 1 минута. Ого! В смысле? После этого, когда вы стоите минуту и начинаете рыдать и трястись вот так вот, вам должно быть стыдно. Человек живой сразу? 3, 2, 1. Время пошло. Я на руках, вы же помните, да? Мы устроили небольшое соревнование по планке.
Сделали мы это для того, чтобы выделить среди лучших девчонок лидера, ту, у которой будет самый стойкий характер, потому что именно характером можно достоять планку, если это соревнование. И все встали, и такие уже зараз все будут побеждать. Я простояла хвилину я в планці простояла. Так, минута 38 только что была. Терпим, девчонки. Вот сейчас нас становится очень интересно. Начали все падать вот эти веточки постепенно. Тут, смотрю, уже стоит Маха. Ну, понятно, дело скинет. Извините, у меня каратистка наша. Ну, батл нереальный. Я в восторге, если честно. Уже 5 минут 40 секунд девочки стоят. Мне кажется, я бы столько не смог. Я думаю, блін, ну треба по-любому дуже мати. Я вже буквально стою, мене вже реально так починає так підтрушувати. І ми вже стоїм. Я вже кричу скіні, блін, давай слізай. Ну коротше, ну я думала, я здохну. 9 минут ровно, девочки! Ах, я поїхав домой, я приїду, позвоніть. А давай до завтра! І ми вже самі втомилися дивитись, як вони стоять в планці. Думаємо лише, хто переможе. 13. Маленький отрыв, но она однозначно победительница. Я так стала. Именно злая, стою, психую. Но мне было очень неприятно. Ну, если бы, конечно, я проиграла, например, там, какой-то Лео или еще. Ну, я бы, конечно, им бы не проиграла, потому что я не Но мне было бы... Я бы не знаю, чтобы я тут ходила бы, стену лупила, наверное, бы. Ну, а скинь, да, она спортсменка. У-ху, победа! И, откровенно говоря, она своим поведением сегодня на тренировке меня вдохновила очень. И, надеюсь, она будет и вашей вдохновительницей. И именно она будет ответственной за вашу завтрашнюю тренировку. Ярина неплохо сложена. Она достаточно хорошо владеет своим телом, координирована. И, в принципе, у нее получается быстро осваивать правильную технику упражнений. Именно поэтому, мне кажется, она может быть лідером їх тренувального процесу. Ну, відверто кажучи, я б не сильно назвала це призом, да? Тому що розбудити 16 дівчат і заставити їх вийти, потрусити своїми тілами – це нелегка справа. На прощання вам скажу, для кожної з вас я розробив персональний план тренувок. Дуже важливо, щоб ви підтягнули свої слабкі сторони. Ну, а поки підтягуйте свій графік, тому що ви конкретно відстаєте. Погнали! Пока! Надо срочно подниматься наверх. И что делать? Собираться. Мы уже сильно опаздывали, потому что мы протупили и проспали. Схватил кто что видит. И приехали мы на наше випробування. Вітаю. Здравствуйте. Доброго дня. Ми бачимо перед собою просто гуру модельного бізнесу, моделінга Аллочку. І всі такі: Алла, Костромічова. Ну, чисто дикарі побачили якусь богиню. Алла була дуже кльова. По телеку, коли дивишся, кажеться, що ну, по-любому це фотошоп, вона якась не така. А тут в реальності отака стоїть прямо біля тебе, і ти дивишся, реально вона красотка. Дуже гарно, прям і лице, і фігурка така худенька, ножки такі гарні. Прям оцей взгляд такий самий, як по телеку, взагалі прикольно. Ну і вигляд у вас, дівчата. Музи мої. Я на все це дивлюся і розумію, що це не моделі. Ви надихаєте мене, щоб поспати декілька додаткових годин, а потім прогуляти роботу чи навчання. Цього сезону ми шукаємо музу. Хіба людина, яка виглядає ось так, будь ласка, режисер, крупним планом, покажіть наших дівчат. Хіба така людина може надихати? Алла, коли нас побачила, вона просто була в шоці. Прийшли, блін, не до крашені, не до чесані, коротше, ніякі. Вона ждала від кіта красавець, а тут красавиця одна і как бы 16 чудовищ. Вона думає, Настенька, мабуть, боже, як ти взагалі в цьому живеш? Ну, я не можу нічого поділати, тому прийдеться потерпіти. Пам'ятайте, модель має завжди виглядати ідеально. Да.
Так как мы начинающие модели, то, соответственно, как бы таких высот от нас еще рано ожидать. Но мы исправимся, мы оденемся, как бы умоемся, все хорошо. Дівчата, сьогодні я хочу поговорити з вами про неприємні моменти, які бувають з моделями на подіумі. Розкажу вам приклад зі свого життя. Одного разу на Міланському тижні моди в моєму лунці зламалася застібка-блискавка. Я мала вирішити, виходити на подіум чи відмовитись. Я прийняла рішення йти, просто підтримуючи свою сукню руками. Обіграла так, що ніхто навіть цього не помітив. Круто. Клас, клас. Як і ви всі, я також боюся стикатися з такими кошмарами. Тож для того, щоб ви були більш підготовленими, ми подивимося сьогодні цим кошмаром просто в очі. Вдягайте свої костюми, та я чекаю першу дівчину на подіумі. Я дуже хочу, щоб сьогодні, коли наші дівчата лише починають свій шлях, щоб вони зіштовхнулися з цими незручностями, які можуть статися на подіумі, і одразу знали, як їх можна коригувати. Не все сегодня будет так просто, как мы хотели. Что-то да будет, запахло жареным. Сначала у меня был лук, как бы я была просто в платье с очень глубоким разрезом. Но девочкам показалось, что... Настя, а в чем твое усложнение? Мне решили дать шляпу. Я не против ее нести. Ой, чтобы им было легче. И чтобы они много сильнее разговаривали. Самая главная задача в этом платье – не показать то, что у меня тут есть дырки. Главное, чтобы мне было видно моего тела. Вот, то есть это как, вот, как будто так надо. Не знаю, если честно, в принципе, как на этом ходить. Я, честно, вообще понятия не имею. Огромный каблук, огромная платформа, реально, но вот так вот, чтобы без шуток. Там вот такое, ну, стрип, и я что стриптизерша сейчас себя чувствую. Мне только шеста не хватает, вот это все, полетели. Первое наше дефиле, я очень сильно переживаю. Я тоже дико переживаю, если честно. Начала. Я очень боюсь упасть, и вообще, я не думала, что буду так переживать, честно. У меня сейчас такое ощущение, что я иду не на дефиле, а на казнь. А я боюсь просто выйти и не понять, где подиум. Вообще интересно, что там происходит. Может быть, там вообще какие-то осложнения будут для нас? У нас уже осложнения. На самом деле, еще да, я еще переживаю, чтобы был просто подиум. Просто прямой черный подиум, типа, а не вот это вот. И так тяжело ходить, а еще по препятствиям. Нет, это что, бассейн или что это? І ми бачимо якісь височенні сходи, ну, тобто незвичайний подіум. Я в этот момент валю кабину. Я как бы до этого сидела с закрытой кабиной, а сейчас я прямо завалила ее. Тихо. Пусть она будет в стрипах и покажет мне, как это делается. Нет, конечно же, нет. Боже, а можно мне такие же худые ноги? Точка. Заполнилась. Боже, пач! Нет, вы что? Боже, как будто бы царица спустилась с небес. Так красиво было. Как будто бы она вот просто вышла за хлебом в кроссовках, не знаю, там, и идет по абсолютно ровному асфальту. Несмотря на то, что там вот такие вот огромные ступеньки, и у нее была нереальная, неудобная обувь. Ёперный театр. Девочки, я не хочу это комментировать. Я это комментировать не хочу. Это ступеньки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ноги поломаю, не поняла. До речі, справжнім кошмаром може стати не тільки вбрання, але й подіум. Сьогодні ми спробуємо перебороти всі ці перешкоди та зробити професійне дефіле. Ну що, хто там перша? Кліо, давай! Все, Кліо, давай уже вали, сделай там ветер і приходи обратно, пожалуйста. Быстрее і розкажеш, як тобі. Давай, Кліо, давай. Кліо, пока. Все будет нормально. Первая идет Miss Ukrainian 2019 и Miss Венетка 2014 Калео. О,
Ага, ага. Як можна було зачепитися? Я вийшла на подіум і почала просто йти проходку. Зробила точку і розвернулася. І я тільки розвертаюся, і Алла починає до мене щось говорити, типу, стій, зупинись, повернись. Чекай, давай зараз попрацюємо, я хочу, щоб у нас сьогодні був майстер-клас. І в мене така зразу паніка, я взагалі-то на подіумі, не треба зупинятися, я йду далі. Вона каже, зупинись, зупинятися чи не зупинятися, я взагалі не розумію, що мені робити. Я така, ладно, бить чи не бить, зупиняюсь, повертаюсь, думаю, боже, а вдруг це була якась провокація. Спеціально сказала, повернись, я повернусь, і вона скаже, нащо ти повернулась, не можна повернутися. Я знаю, що в тебе вже були покази, ти у нас вже досвідчена, але вставай ось тут. Спробуй перше розслабити плечі, добре? Зараз твої руки дуже видають, що ти хвилюєшся, ти перелякана. Модель на подіумі не може бути переляканою, добре? Легкість. Та, спробуємо ще раз. Я реально боялась, я така вийшла, трошечки зажата була. Ну, Алла Костромічова сидить, дивиться на тебе. І я така йду, звісно, я переживала. Як так, що вона на кастингу пройшла краще, ніж зараз? Вона дуже перелякана, уся тремтить, дуже скута. І руки просто мертві. Де королева? Де королева? Ти маєш йти як переможниця. Давай ще раз. Вона йде як привид, ніякої енергії, ніякого бажання закохати до себе свою публіку, аудиторію в моєму обличчі. Ну якщо ти вже... От, навіщо ти її торкаєшся? Зроби це елегантно, а ти її тримаєш, потім кидаєш, і це все дуже брудно. Давай ще раз. Коротше, я не знаю, скільки я виходила, я раз 7, мабуть, виходила. Тут я руки не так поставила, тут я зажалася, тут я ж цей шлейф неправильно кинула. Дивись, я дам тобі домашню вправу. Ти кладеш руки, щоб відчувати кісточки свої, ось тут, так? Mm-hmm. Так. А тепер опускаєш, плечі ось ці місця. Опускай, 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 опускай. Так, так, розслаб. Я не можу ось цим працювати. Вона ось так схопилася, щоб, я не знаю, сама тримала себе, щоб не впасти. Ти стоїш перед дзеркалом. Робиш свої пальчики ідеальними, як вони мають бути, не прямі, зігнуті. І починаєш по черзі підіймати кісточки, стегна. Один, два. Один, два. Тоді ти зможеш ходити кутюрною ходою. Ось це з'явиться. Давай ще раз. Якщо дівчина біля мене, як статуя з гіпсу, вона не може через свої нерви розслабитися та дозволити мені працювати з нею. Ну, я нічого не можу зробити для цієї людини. Це твоє домашнє завдання і останнє. Якщо ти будеш так хвилюватися, ти дуже скоро будеш так хвилюватися вдома, на дивані, дивлячись, хто переможе в проєкті у цьому сезоні. Добре, я зрозуміла. Роби щось зі своїм хвилюванням. Добре, дякую. Я не очікувала від дівчинки з досвідом настільки нервової, невпевненої роботи. Щось мені здається, що вона була не найгіршою сьогодні. Переживала дуже сильно. Мені здається, якби я не побачила це відео перед тим, як виходити на подіум, в мене було б краще. Прийшла моя очередь йти. Ну, я себя очень некомфортно чувствовала. Мне кажется, что у меня был самый сложный образ, который мне надо было обыграть. Плюс ступеньки. Я-то в нормальной жизни по ступенькам нормально не хожу. Я в нормальной жизни на ровной поверхности падаю и в косяки вшибаюсь. А тут еще надо было по ступенькам пойти. Думаю, ну, ладно. Сделала такую точку, типа я богиня дискотеки, вся голая. И пошла по ступенькам.
Я старалась не подавать виду, что мне неудобно, некомфортно, и я старалась не смотреть на ступеньки. Привіт! Здравствуйте! Я пам'ятаю Надя Дорофеєва, як по-справжньому... Настя. Настя. Настю, як тобі в цій сукні? Чесно, мені дуже некомфортно. Чому? Тому що я не зовсім одета. Ну, я максимально стараюся це скривати. Ну, дивись, я цього зараз не побачила, тому ти молодець. Тепер щодо дефіле. Мені здається, якщо ти підтягнешся трошечки вгору, візуально ти будеш вище, тому що зараз в тебе є проблема з поставою. Загалом ти молодець. Давай ще раз. Я одразу відчуваю, що це дівчинка, яка впевнена в собі. Вона дефілює, вона зробила прикольну точку. Видно, що вона якось намагається зробити краще, але все одно основа вже дуже крута. Мене все влаштовує. Ти залишаєшся без домашнього завдання. І дякую за те, що ти сьогодні мене надихнула. Вісім вище. Якщо вона використає свої сильні сторони, тобто свою посмішку, харизматичність, вона безумовно зможе зайняти певну нішу у модельному бізнесі. Алла не дала мені домашнє завдання, це дуже круто, я була дуже рада цьому, тому що я ненавижу робити домашнє завдання. Я була дуже рада, взагалі прям клас, клас, клас. Єдине, що мені було обідно, що вона ко мені не вийшла. Ну ладно, в следующий раз потрогаю Аллу Костромичеву. Не відкривай рота. Молодець. Розслаб руки, але все добре. О! Круто! Вау! Ну, дуже круто. Ти займалася? Ні. Як? Взагалі ніколи. Ніколи? Цитрус – солоденькі плюшки, які можна всім. Та у вас талант. Стегна, молодець. Привіт. Здравствуйте. Як тебе звати? Давай знайомитися. Мене звати Даша. Даша. Я так розумію, що ти переможниця онлайн-кастингу. А чи є в тебе досвід роботи моделлю? Ні, роботи моделлю, ну, досвіду у мене немає взагалі. Тобто на подіумі ти вперше? Я в перший раз. Виглядає круто, дефіле круте. Спасибо большое. Зараз ідуть дівчата, і незважаючи на те, що для багатьох з них це взагалі перший раз на подіумі, в мене милується око. Дуже приємно дивитися на тих, хто прагне працювати, хто прагне вчитися. Дивись, я бачу в тобі потенціал, працюй, і я впевнена, що все буде добре. З дефіле все добре, треба худнути, все буде гаразд. Я хочу подякувати тобі за сміливість. Я не знаю, хто ще з дівчат вийшов би на подіум на таких підборах. Звичайно, можеш відмовитися, але якщо ти прагнеш цієї професії, ти маєш бути готовою до будь-чого. Тому ти молодець сьогодні. Досить добре, все нормально. Не приймайся, молодець. Дуже круте дефіле. Да, спасибо. Та будь ласка. Следующий выхожу я на испытание и понимаю, что, в принципе, у меня нормальный образ, только вот эти вот туфли, которые на 3-2 размера больше, меня очень сильно смущают. И плюс вот эти вот ступеньки. Для меня ступеньки — это вообще что-то страшное на каблуках.
Наступна дівчинка – це Наташа Масловська. І, чесно кажучи, тут я не дуже хвилююся, тому що в неї є досвід роботи моделлю. Принаймні, має бути вже певний рівень. Стою вже на верхній точці, понимаю, що у мене трусяться непроизвольно ножки. Я хочу просто зараз спробувати не держатися за перила, нормально спуститися і показати, що мене не смущає то, що у мене вот відкрита грудь і то, що у мене неудобні каблуки. Я тут, типа, професіонал. Ох, як важко. Ох. Боже, яка ж... Ты такая гарная, идешь, как не гарно. Спасибо большое, просто я никогда не была подиумной моделью и как-то не тренировалась. Я понимаю, что это не оправдание. А как работать? Давай попробуем еще раз. А ты взагалі ходишь на подборах? Нет. Ну, это видно. Я даже не могу назвать ее моделью после этого. Вона не може носити назву цієї професії, якщо вона не може ходити на підборах. Дивись, ти маєш ходити щодня на підборах. Практикуватися, вчитися. Чесно, я не очікувала, що все буде так погано. Вона має забути про свої кросівки, залишити їх лише для занять спортом зранку. Весь інший час вона має бути на підборах. На випробуваннях, за лаштунками, повсюди. Підбори, підбори і підбори. Спасибо большое. Я в шоці. Така гарна. Ну як? Конечно, это очень сильно меня тронуло, и я вообще ушла в себя, потому что я не ожидала, что прям настолько плохого у меня дефиле. Я понимаю, что я не подиумная модель, у меня не было показов, но мне казалось, что у меня нормальная походка. І тут одна за одною пішли дівчата, які мене просто розчаровують. Боже ти мій, а що з ногами? Навіть якщо це маленькі кроки, це ж може бути щось ось таке, як кішечка. Ні? А це просто... Минулого сезону Яну навчили. І тебе навчимо. Наташа, над енергетикою та емоціями треба працювати. Ти нічого зараз не випромінюєш. От навіщо це було? Так, ти зробила помилку, треба було подивитися, потім йти. Повертайся. Сьогодні ти, на жаль, мене розчарувала. Пам'ятаєш, я сьогодні розповідала історію з міланського показу, коли ніхто нічого не побачив. А ось я зараз все побачила. І що сукня завелика, і що на підборах ми не дуже добре ходимо. Знаєш, як називається сьогоднішнє випробування? Кошмар Алли. Так ось це мій справжній кошмар. Ярино, дуже багато роботи. В тебе, мабуть, найгірший випадок. Але це не означає, що це кінець, окей? Я не хочу зараз тебе сварити, я хочу тебе надихнути. І щодня ти маєш ходити на підборах, щоб в кросівках, капцях. Я тебе не бачила. Домовилися? Так.
виходжу на подіум, і я просто мене трясе від того, наскільки мене сильно жмуть мої туфлі. Я ледь-ледь просто в них всунулась. І я розумію, що це абсолютно по міміці ніяк не повинно відображатися. І на цих сходах, ну, я не можу втримати свою рівновагу. Якось я там трохи переживала. І нібито все непогано, все окрім її настрою. Вона дуже сумна, дуже в собі. Все добре, але чому така сумна? Я старалась стримувати всі свої емоції, щоб просто не переживати. А які емоції? Всі, які бурлять в мене всередині. Ти знаєш, мені здається, що твої емоції, вони якось відрізняються від інших дівчат, тому що всі дівчата хвилювалися через подіум, а в тебе щось інше. Ну, я не буду кривити душею. Насправді, в мене таке відчуття, що я настільки сильно хочу і залишитися на проєкті, але так само і поїхати додому. Тобто, якісь такі дуже змішані почуття. Тому що вдома я залишила, ну, не просто роботу, навчання, а я залишила просто дещо більше. І це більше? Сім'я. Я знов так почала задуматись, все-таки, що мені важливіше, бути тут чи повернутися до сина. І прям мене розривало всередині. Чи хочеш ти зараз звернутися до нього на камеру? Синочку, мама тебе дуже сильно любить. Я тут завдяки тому, що ти мене надихнув і ти дав мені сили бути тут. І мені дуже сильно не хочеться тебе розчаровувати. Мені дуже хочеться, щоб ти пишався своєю мамою. І я не хочу розчаровувати довіру чоловіка, який взяв на себе цей весь тягар. І відпустив мене на невідомо який час і на, ну, взагалі. Я, як мама сина, дуже добре тебе розумію, тому що коли я їду на тиждень моди, я їду сама без нього, тому що це неможливо просто брати з собою дитину. Тому це частина нашої професії. І ти просто це приймаєш, якщо ти любиш цю справу. Так, я це розумію. Я знала, куди я йду. Я не хочу, щоб до мене якось по-іншому відносились з приводу цього. І так мені, звичайно, дуже важко, але це лише початок. І я буду докладати всіх зусиль для того, щоб перебороти свої емоції. Ну, тож, давай докладати зусиль. Давай ще раз дефіле. О! Молодець. Все добре. Дякую. Дивись, мені здається, що ти тут недаремно. Насправді, дуже сильно не хочеться вас розчаровувати і тих, хто дійсно повірив в мене. Ну, поки що не розчаровуєш. Дякую. До зустрічі. До побачення. Те, що ти переборюєш себе внутрішньо, все-таки більше якось впливає навіть на якісь вміння. Я задоволена своєю роботою, і ми так з Аллою гарно поговорили, вона мене дуже підтримала як мама, зрозуміла мій внутрішній стан, і мені було дуже приємно від цього. А вообще, я думаю, что мы все молодцы, потому что мы побороли свои страхи, комплексы и да. Все-таки в неудобной одежде попробовали выйти и показать свое дефиле. Да. Все, класс! Я поняла, что мне нужно работать над своим дефиле, нужно исправлять, потому что показывают разные случаи, не всегда будут туфли моего размера, поэтому нужно работать и работать.
Загалом враження були, ну, у мене нормальні. Мені сподобалось. І вже всі отак просто були в очікуванні наступного випробування, наступного дня. Іспитання закончилось. Алана вручила розписання на наступний день. Я думала, боже, що ж таке готовила, що такого цікавого? В 7 часов у нас підйом, у 7.15 ранкові процедури, в 7.30 корисний сніданок, у 8 часов ранкові фізичні вправи, відповідальна Самарик Ярина. Так що в 10.30 виїзд на випробування. В 10.30 виїзд на випробування. Да. З 21.45, ну, в общем, без 15.10, і до 10 вечірні процедури, і сон. 10 часов. Еще один тяжелый день был, мы все устали, и я думала только о том, чтобы побыстрее помыться и лечь наконец-то спать, потому что завтра подъем в 7 утра, и опять нужны силы на весь день, на новые испытания, и вот. Утро третьего дня. Девочки. Никто нас не будил за своими криками. Девочки. А що, ніхто не встає? Дівчатки. А коли час? 7. Всі знов так неохотно просипаються. Ніхто не хоче йти на ці тренувки. Всі хочуть поспати. Я там щось припоминаю, що Скіні назначили йому за тренувок. Скіні, включи світ. Ярина спить, яка повинна була нас будити. Тренер проспал. Да, глаза даже не открыла. Тут сталася така неприємна ситуейшн, що я не розбудила дівчат, хоча мала би їх розбудити на ранкову зарядку. Вот. Все? Ні, це була консультація факту. Ладно, час вже 10+7. Почему-то Ярина вообще не вставала. Девочки, подъем, что-то там пыталась, короче, всех поднять. Но у нее не особо получилось. Да. Скини, смотри, очень горит энтузиазмом тренировать нас сегодня. Это лучший тренер, который я. Ярина очень долго не смогла нас организовать. Она выгоняла нас 3 часа. Ну, такое себе муза тренировок. Мы поздно ложимся, мы ночью любим поболтать с девочками. И реально очень тяжело вставать с утра. Девочки, давайте соберемся на тренировку и поразминаемся, потому что после вчера очень болит все. А что, Стамур сегодня не придет? Я бы хотела, чтобы нас и каждый день будила Стамур, и мы с ним занимались. И пусть даже будет 2 тренировки в день, я потерплю. Перш ніж ми пішли на фізкультуру, нам роздали смузі. Так, дівчата, розбираємо. Собі такого не готовлять. Чого? Тебе нравится? Я їм м'ясо. Що це воно таке? Зелене. Мені взагалі не подобається це смузі. На вкус, як будто пожував трави, виплюнув, залив водою. Комплекс витаминов очень полезно. У тебя будет от него хорошее пищеварение, обмен веществ и все остальное. Боже, я еще такого говна не пила никогда. Ну, типа... Не знаю, чего вы все засираете. Смузи мне вкатили. Мне так вкатило. Мы выходим на улицу, готовы к тренировке. Рассчитывали на то, что Ярина нас пощадит и не будет нас гонять. Малыха, жи, давай, разорви нас! И давай же нам Скіні показывать упражнение. Перша вправа – це буде розминка голови. Що ж тут ее розмінати? Вона вже розмята. Ой, фу, нет, это не моя остановочка. Давай что-нибудь другое. Ой, как больно. Были пару девочек, которые вообще ленились, и я не могла понять, ну а что тогда вы пришли, если вы не хотите заниматься вообще? Просто еще, как бы, когда Стамур был, все боялись что-то не делать, потому что, как бы, осуждение классного тренера. А Скіні, ну это Скіні, я с ней в одной комнате живу, как бы, и пью из-за бутылки, типа, мне плевать. Фу, все, я не могу больше, честно, мне холодно. Трошки в сторону. Мне мышцы рвутся. Ну, для мене ці вправи є привичними, я їх виконую
в якості розминки перед кожним тренуванням. Ми з вами стаємо. Це упражнення туалет? Да. Общественный. Ти точно хочеш, щоб я обоссалась? Я поняла. Я як родила. Я думала, Астамур морально давил. Нет. Скини морально давит куда больше. Не, ребята, если вы хотите заняться спортом, звоните Скини. Скини вас не то, что поломает, Скини выжмет из вас все соки, падла. Давай карате. Давай, давай, давай. Я знаю, там вот это. Я молодец, да? Прикольно придумала. Можу показать на самую простейшую ката. Эй! Ос! Ух ты, прикольно, это как танцы. Два. Кей! Это сильно. Ой, с таким чином. Все, заканчиваем, хватит. Давайте подведем итоги. Ярина, как мы тебе? Мы очень, у нас очень, есть надежда. Норм. Да, все старались. Надеюсь, что мы будем увеличивать с вами количество подходов. Ненавижу спорт, ненавижу спорт просто. Да. Закінчилась наконец-то у нас ця тренування, яка каратемці навчилася, не важливо. І поїхали на випробування. Ну йдіть, що ви стали? Куди йти? Вон туди, туди. Йдіть за ним. Що, йдемо прям? Ну йди, давай двигай, що така тупая. Вже вже трош. Така атмосфера якась незрозуміла. Якесь світло, фонарі, напівтемна кімната. Але ми бачимо подіум. І всі такі, ну що нас очікує? Що зараз буде? Здравствуйте. Вітаю. Вау, дівчата, сьогодні ви виглядаєте набагато краще. Спасибо. Не зря старались, не зря гладились. Ну, це було приємно. Ви надихаєте мене своєю красою. Блін, все, Катя, спокійно. Ну, звісно ж, там хто-то більше вдохновляє, хто-то менше. Ярино, які підбори? Ну, типу, ну, в будь-якому випадку, мені здається, це буде цікаво. До речі, кого я ще просила, аби підбори стали невід'ємною частиною вас? Я думала, що Валя не замітить, що я приїхала без каблуків, але вона замітила це. Ну, я вчора тренувалась. А чи я просила тренуватися, чи я просила бути кожного дня на підборах? Ой-ой-ой. Чому ти сьогодні не на підборах? Ну що мені зараз робити? Збігати додому за каблуками і повернутися, і встати перед нею на каблуках, щоб вона мене похвалила? Ні, не варіант. Дівчата, можете її подякувати за те, що її легковажність зіпсувала мені настрій перед випробуванням. Дякую. Спасибо. Хотілося просто взяти туфель, яку вона не взяла, і дати їй чуть-чуть по голові цим туфлем. Ну, типу, тобі сказали, ходи на каблуках, чого ти в кросах прийшла? Непонятно. Я не розумію, чому таке ставлення несерйозне до проєкту, до моїх слів. Коли вони приходять на проєкт, вони обирають мене як свого наставника. Вони це мають усвідомлювати та виконувати те, що я їм говорю. Інакше навіщо вони тут? А тепер до найголовнішого. Дівчата, сьогодні у вас фінал. Я думаю. Ні, ну швидко так-то я до фіналу дійшла. Я не очікувала, що так швидко буде. Ми вирішили з експертами занурити одразу на початку нашого сезону наших моделей до атмосфери справжнього фіналу. Вони відчують себе так, як почувають себе моделі вже наприкінці нашого сезону. Через це відчуття вони матимуть більше мотивації працювати надалі. Ми таки спочатку не поняли в сенсі фіналу, але потім ми поняли і... Неважно. Тихо. На подіумі ви маєте взаємодіяти із зіркою. Дійсно, Макс Барський. Господи, пожалуйста, хоч би це був Макс Барський. Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Я надіюсь, що буде Макс Барський. Я його обожаю. Ой, хто в нас буде? Макс Барських, Іван Дорн, Маруф. Та не забудьте про двох фіналісток, з якими я вийду на оголошення переможниці проєкту. Які фіналістки? Я як би побідительниця. Мені не потрібні ці фіналістки, бо я сама краща. Дуже цікаво, в кому наші дівчата бачать найсильніших суперниць. Відправляйтеся на грим.
Мы заходим на бэкстейдж и начинаем решать, кто же будет двумя финалистками. Как мы выбираем? Я хочу в финал, но я не иду, потому что я хожу в багажнике. Все, я финалистка, и я піду. Ну, тобто, у мене такого не було. Мені не хотілося, якщо чесно. Я хочу на реальному фіналі побувати, а не на якісь там подділці. Вот. Мне кажется, ни одна бы руку не подняла за мою кандидатуру. Давайте вспомним то, как вчера кто вчера ходил, давайте. И ну, кто лучше всех прошел, и тот будет выходить с Аллой. Да. Короче, да, я думаю, да. Пусть Дорофеева полюбас. Ну, Дорофеева неплохо ходит, как мы выяснили от мастер-класса с Аллой. Дорофеева не знаю. Таке під пивко. І Алматы. Алматы мені подобається. Хочеться буде гарно, більш-менш. Я була за Алматы, тому що я вважаю її своєю зараз найголовнішою конкуренткою. Я за Аміну і Дорофеєву. Да, пусть Алматы і Дорофеєва. Ну все, ми йдемо. Я зазвичай спокійна, я ніколи не вклинююсь в якісь розбірки, але я подумала просто, що на цьому проєкті пасти задніх не треба, тому я вирішила не промовчати. Я вже за себе не общала, сказала, що я как бы, могу дойти до фіналу. Мальвина почала виступати і говорити своє мнение. Тобто, короче, что какой-то бред снова. Начала вещать, типа, что она такая классная, что ее вообще-то Алла хвалила, что я вообще-то поймала звезду. То есть ты хочешь сказать, что ты ходишь лучше меня? Я не говорю, что подожди, я хожу подожди. Лучше тебя. Но ответ на хочу. Вопрос, Малина. Ответ на вопрос. Просто ответ на вопрос. Вопрос был простой. Ты да? Хочешь занять место Дорофеева и пройти хочу. С Аллой? А может, реально Надя и Малина? Да. И вот. О, да, серьезно. Алматы уже уступила свои места, ей просто зеляли. Алматы, я считаю, что она достойна сегодня быть финалисткой. Она очень интересная, она хорошо ходит, но интереснее посмотреть, кто кого сделает. Я думаю, у девок будут просто гореть глаза, а Мальвина упадет и уйдет. Алматы, ты вообще норм относишься к тому, что не пойдешь? Я хочу за батл, чтобы посмотреть, кто лучше пройдет. Я была уверена 100%, что я ее сделаю. Ну, потому что я реально хожу лучше, чем она. Хай буде просто, як буде, я докладу всіх зусиль, постараюсь просто не розчарувати Аллу, це для мене найголовніша задача. Все, пойдемте, девочки, переодеваться и краситься, все, go. Полетели! У нас случилась перестановочка. В финале будет теперь не Дорофеева с Малиной, а Гоша с Малиной. Это произошло как-то у всех за спиной. Они вдвоем, там, две подружки порешали. И в итоге решили, что идет Гоша. Хотим отдать мне место мужу, чтобы Гоша ее сделала. Чтобы они, типа, в типаже в одном очень, ну, типа не умеют ходить. И она ее сделает. Через Гоша ходила, на каблуках она хорошо уже ходит. Как вы на это смотрите? Мне интересно посмотреть на Гошу с Малиной. В принципе, я не маю ничего проти. Ну что, девчатки, как справи? Все добре. Все добре. Отож, оскільки у нас сьогодні не справжній фінал, то й справжньої зірки у вас не буде. От вам і фіналістки такий подарок буде, Фейгу, все, так вам і треба, теж мені фіналістки знайшлись. Шановна знімальна група, а є у нас хтось, хто може нам допомогти? Макс, ти вмієш співати? Ні? Настю? Ні? Хтось взагалі може заспівати сьогодні на фіналі? Мабуть, Стас. І тут все-таки зі знімальної групи знаходиться якийсь странний мальчик, який пає. Такая смотрю, хуй Стас вообще. What the fuck? Можешь? Да. Заспеваешь для наших девчат? Подготовьтесь. Это наш режиссер. Это режиссер нашего проекта. Ну, снимать ты снимаешь, молодец. А что ты еще и петь умеешь? Мені вже кортить побачити, яке шоу зробить наша зірка в обличчі режисера Стаса. Дівчата, у мене для вас є ще одна новина. Сьогодні я разом з вами буду на бекстейджі та буду підтримувати вас перед виходом на подіум. Оскільки у нас сезон про натхнення, я дуже сподіваюся, що моя присутність за лаштунками надихне наших моделей. Ну що, дівчата, ви готові зачаровувати? Так! Да.
Розірвемо подіум? Да! Давайте зробимо крутий фінал. Давай, давай, давай! Підтримувати вас перед... Камера 7. А чого, чи є сьогодні? Останнє. Вога, вітаю тебе. Привіт, Сергію. Сьогодні ми присутні на події, яку ми з нетерпінням очікуємо кожного сезону. І нехай це буде не справжній фінал, та всередині однаково грають нотки хвилювання. Ну, оскільки фінал – це щось таке магічне, я хочу побачити дефіле, яке мене зачарує. Є певне завдання. Дівчата повинні відчути і показати нам цю атмосферу фіналу. Тобі поради давати чи немає сенсу? Давайте, звісно. То починаємо. Осанку тримаємо. Давай. Вхожу на позі, розумію, що... Какая-то рыбчина просто на заднем фоне. Я думаю, это красивая песня будет. Там же это тыц-тыц-тыц-тыц. А ось и появляется первая участница. Она, до речи, открывает показ. Так, Наталка. Финал. Короче, Алла, на заметку. Сегодня у меня нормальные туфли по размеру. У меня хороший дефиле, я шла уверенно. Поэтому во всем были виноваты туфли. А дефилирую я вообще шикарно. Дуже невпевнено вона крокує. Вона дуже спокійно, я б навіть сказав, десь посередньо ходила. Вона ще не зовсім відчуває, що вона вже в фіналі. Фінал топ-модель по-українськи, як правило, відкриває дівчина, яка перша залишила наш проєкт. Розумієш, да? У мене відчуття, що вона таки перша залишила проєкт. Бажання на те, щоб прислуховуватися до завдання. Якщо завдання було гранд-фінал, то більше впевненості, більше розкутості. Все добре? Да. Я розумію, що я вторая, і тут такі волнення просто, взагалі, у мене отак от... Хвилюєшся? Хвилююсь, там все буде добре. Я впевнена, що я прийдусь... Вот, і я з таким настроєм потопала. Каріна забула, що у подіумі існує центр, і чомусь пішла правим боком. У меня сердце начинает так быстро биться, как никогда. И я как бы не показать это волнение в глазах. А про что думает сейчас Карина? Мне кажется, Карина уже втомилась. Она выглядела еще больше посереднейше, чем первый выход. Диву Никитюка. Настя важка. В неї такий важкий ніс, а вона ніяк не компенсує це. Це буде добре. Давай. А Ярина поки що взагалі не розуміє, що вона модель. Не хвилюйся, все нормально. Зараз треба передати атмосферу. Домовилися? Понад усе, пам'ятаю, де я ріс. Там, де квітник і Париз. Тисну руку всім у людей, багато ріс. Сів на говори. Який це фінал? Це вона вийшла за молоком. Слухай, цим дівчатам до фіналу як до небирачки. Їм хоча б навчитися на підборах ходити. І знову приходили всі фиркали. Те не вийшло, те мені мішало. Вище за мене. Вибачаю. Давай. Ай, думаю, все, пішла я. Зранку на асфальті дощуйтиме і залера з не може. Дарина. Єс, єс. Вона висока, це її величезний плюс, вона це розуміє. Відчуваю, що вони на мене це дивляться, взглядом мене приїдають. Думаю, ні, не буду на вас дивитися, піду прямо, все. Чудова хода. Я так ритм цей ловила, прям на одній волні я хотіла бути. Мені взагалі здається, що їй не потрібно вже нічого казати, вона вже все знає. Оце номер один. Граційне дефіле. В неї талант. Як так можна ходити, коли в тебе жодного разу не було дефіле? Вона отримала найбільше критики від мене на телекастингу, однак поки що вона найкраща. Я не знаю, кому як. Я так, мені так понравилось, як я йшла. В
Чому така серйозна? Не встраиваюсь. Налаштування це добре. Давай. Катя. Вау. Дуже подобається. Нарешті я вже починаю почувати атмосферу фіналу на подіумі. Сьогодні я якби реабілітувалась і показала себе достатньо вигідно. Зачарую цих двох. Домовилися? Угу. Іди. Аміна, як вона йде? Вона не нервує. І це найголовніше. Слава Богу, я пройшлась нормально. Я вихожу на подіум, как бы з гордо піднятою головою. Думаю, а Наомі йду прямо, уверена, чітко, все. Вона посміхається, вона знає, що це її козирна карта. Ой. Налаштувалася? Не, пішла. Хто цю на тлі вважається нам? Настя така впевнена. Насилие было неплохое, я считаю, у меня, учитывая, что это как бы мой второй раз, когда я выхожу на подиум. Разминаюся. Я теж зроблю, щоб не було напруження у руках. Молодець. Тут посмішка, тут все сяє. Подивіться, я така королева. Класно. Да. Я ж так стою, ми були в платічках, і воно дуже холодно було. Потерти тобі. Клас. Давай. І каже, іди. І я пішла. Як королева по балу. А Ліза з таке враження, що вона йде поратись у хліб. Я дивилася в одну точку і просто відчувала реально, що я. Що я реально тісна на фіналі. Я б сказав, йде Ліза, коромисло гниться. Так, хто наступна? Я. Давай, нервуєш? Не нервую. Да. Я буду старатися не упасть і пройти хорошо. Я надіюся, я поправлюсь і двом експертам поправлюся. Все буде гаразд, не хвилюйся, давай. Я вихожу на подіум. Я так зрозумів, це дівчинка з онлайн-кастинг. Ширший крок. Можу сказати, що вона чимось нас вразила, не худою, не атмосферою, яку вона створювала своїм рухом. Вона не, зовсім не гніє пропувати, вибачте, але поки що це одне з найгірших філе. Вроді би проходка була хороша. Як справи? Волнительно. Тренувалася? Да. Якщо тренувалася, все буде добре. А Наталка розмахує своїми руками, як вітряками. Ну що, тремтиш, тетя Мотя? Це тяжело все поки. Нічого не важко, давай. Я й довго. Тетя Мотя, так, ну покажи нам клас. Почему, когда я выхожу, я забываю обо всем, у меня теряются мысли. Падла, муха, я не могу ничего сделать, я реально... Я просто тупо йду. А тетя Мутя йде, як тетя Мутя. Загальний вихід. Готові? Так. Мне вообще выход очень понравился, так как девочки соблюдали дистанцию. Темп чудовий, дистанцію тримають, однак настрій у кожної свій. У кожної з них в голові свій фінал. Ми молодці, в принципі. Ну, не всі. І стоять, наче вкопані на городі. Время виходу нашого фіналіста Кіали. Я вспоминаю, как это визуально выглядит по прошлым сезонам. Балдею от того, что происходит. Эмоции просто зашкалювали, адже це просто дуже хвилююче на першому тижні випробувань дефілювати поруч з Аллою Костромічовою. Я тобі хочу сказати, що вийти з Аллою – це складніше, оскільки на її фоні ти будеш її песиком.
Когда шла Алла с нашими финалистами, у меня вообще никаких эмоций это не вызвало. Я просто стояла у вас, потому что это фейковый финал. И пусть на фейковом финале постоят на финале. А я на настоящем финале постою в финале. Я дивлюсь, Алла щось тримає в руках. Я думаю, що там вона тримає. І поїздку до Нью-Йорку отримає... Алла Костромічова. Go home, Янки. На справжньому фіналі ми оголошуємо ім'я переможниці під метафан та гучну музику. Сьогодні у нас репетиція цього фіналу, але все одно дещо для фіналісток в мене є. На цьому тижні ти нас надихнула. Вітаю. Дякую. І в цей момент вручають якийсь то ли конверт, то ли табличку, непонятно. Боже, у мене імунітет. Цитрус – солоденькі плюшки, які можна всім. Дякую. За що? Ну, думаю, ладно, неважно. Що? То есть, вот эта женщина не идет на этой неделе домой? В смысле? Я спокойна. Она должна была пойти домой, блин. Я вирішила віддати імунітет Мальвіні, тому що я відчувала, що у неї всередині відбувається боротьба. Нехай цей імунітет буде для неї як ознака того, що ми з експертом бачимо сенс їй залишатися в цьому проєкті. Чуш собачья. Повертаємося на бекстейдж. Отже, я хочу сказати, що я більш розчарований. Це не було дефіле фіналу. Однак і насправді це і не фінал. Це була дуже приємна зустріч, і це було яскраве знайомство. Дякую. Що ж, Сергій, дуже дякую. І до зустрічі. До зустрічі. Всі інші радійте. Відбору завтра не буде. Мы просто обрадовались, потому что, ну блин, как бы, фух, завтра я не вылечу. Класс, поспим, я не знаю, там сделаем ногти, почилимся, чаек попьем. Я как-то стояла в шоке, я думаю, блин, почему не будет? Было бы хорошо, чтобы отбор был, нужно, чтобы свалил уже хоть кто-нибудь. Завтра на вас у всех чекает останній шанс. Думаю, капец. Мало того, що і в фінал не попала, то ще і в це в номінацію попала на першому тижні. Ми з експертами не змогли на першому тижні визначитися з двійкою найгірших. Тож готуйтеся завтра довести, що саме ви повинні залишитися в проєкті. Трішки відкрию карти. Це буде дефіле. Я така думаю, ну, блін, какого х**? Що і завтра йти? У меня и так ноги просто отпадают от кости, ну типа алло. И то, что находится в коробках, допоможе вам добре потренуватися. Кто-то из девочек сказал, о, пицца! Скорее всего, это была Лиза. Класс. До встречи на останньому шансе. До свидания! Ой, господи, что-то как-то вообще не весело. Мы разобрали свои коробки, вернулись на бэкстейдж. Ты теперь не жалеешь, Надь, что отказалась от места в финале? Я думаю, что мне бы не дали иммунитет. Я думаю, что тебе дали иммунитет просто потому, что ты постоянно рассказываешь о своей семье. Я думаю, нет. Я дуже рада за Мальвину, что и саме вона отримала иммунитет. Порівняно з Гошою, я думаю, вона крутіша. Вони не знають абсолютно нічого про те, яка я мама, яка я в родині. Тому ці коментарі просто, вони були недоречними. Все? У кого-то ще є мнення по цьому поводу? Пора відкривати коробки. Да давно пора, я давно хочу їх відкрити. Я, якщо чесно, ну, там буде якийсь подарок. А там туфлі якісь ношені. То, що в нас завтра останній шанс, і то, що в мене зараз тут кабулки, і то, що я зовсім не вмію на них ходити, оці всі три факти мене дуже сильно пригнічують. Дівчатки, ну я пропоную збиратися, їхати додому і тренуватися. Да. Все, пошліте! Дівчатки, машина суші. Ура! Доброго дня, ваше замовлення. О, наша сушія. Спасибо.
щоб всі так смачно їли, як ми їмо. Дякуємо за ваш вибір, смачного. До побачення. Можна? Наступило сегодняшнее утро. Утро сегодня точно кто-то уйдет. Нам вчера Алочка видала каблучки, на яких ми півночі дефілірували, пытались, учились. Впервые на протяжении всего проекта я начала чуть-чуть нервничать. Но, видимо, это не мой нервоз был, это просто вот эти все нервничают, и мне это передается. Мы приезжаем на испытание, на наш последний шанс. Нас же чекают все эксперты. Витаю. Завдання дуже просте. Це бути дефіле батл. Я знаю только танцевальный батл. Это когда, типа, там сначала один человек танцует, потом резко вступает другой. Это кто кого перетанцует. Ну, типа, я знаю батл в Инстаграме. Коли там дві фотографії, да, і люди голосують, хто лучше на ній виглядить, хто красивіше. Ви бачите перед собою два подіуми. І вам треба обрати собі суперницю, з якою ви будете дефілювати. Ми порівнюємо дівчат. Якщо дівчинка нам подобається, над її подіумом вмикається світло. Це означає, що вона проходить далі, вона відправляється в кімнату щастя і потрапляє у наступний тиждень. Хто програє свій батл, повертається на бекстейдж та шукає собі нову суперницю. Батл триває до тих пір, поки не залишиться остання пара. Остання учасниця залишає сьогодні проект. Думаю, клас! Мінус одна! І пам'ятайте, переможця очікує ексклюзивне інтерв'ю і зйомка на обкладинку глянцевого журналу. Це один з головних призів від партнера проекту – журналу «Пінк». Чекаємо вас на подіумі. Спасибо. У мене, відверто кажучи, трохи так підвпав настрій, оскільки я розумію, що я одна з тих, хто найгірше ходить на підборах, і тому шанс вилетіти в мене реально високий. Возвращаемся на бэкстейдж и начинаем готовиться. Начинаем разбиваться по парам. Кто хочет со мной? Никто не хочет с тобой. Девочки считали, что у меня одно из лучших дефиле, и никто не хотел со мной идти. Можно вопросик? Как вы думаете, она меня сделает? Я думаю, нет. Вчера иммунитет не получила? Провтыкала. Сегодня я решила выбрать себе самого сильного соперника, одного из сильных соперников. Мы выходим первые. Короче, я иду ва-банк. Короче, сейчас я делаю амину, в общем, ну, прикиньте, как я буду пушечкой, реально. Ну, типа, это было, ну, да, все. Мы решили, что мы с Махой будем вместе. Да, мы будем с ХТЗ. Мы приблизительно одинакового роста. Да, и... Опять же, мы будем просто, как бы, эстетично смотреться на подиуме. Я со скини. Насправді, ми на цьому проєкті схожі тим своїм поцінкуватістю, ось. Тому, думаємо, це буде гарне таке суперничество і гарний дует. Чесно, я просто сильно хотіла на вторую неділю прийти. Поэтому вибрала скіні. Да, тобто я вибрала слабого. Ми договорилися бути з Кліо в парі. Чому я обрала собі Мелмана? Навіть не знаю. Мені часто цікаво з нею посопірнічитися, міс Міра і ангелом Вікторії Сікрет. Я думаю, що я можу подолати Мелмана, того, що її оцей пахадон супер, якийсь там а-ля Кармеліта, а в мене нормальне дефіле, як в моделі. Я за здорову конкуренцію, тому що я не буду налітати на факап, який єлі ходить просто. Про каблуки я взагалі молчу. Я опять смотрю її туди. Думаю, ну, короче, прошляпить нельзя, надо выйти, показать все, уйти себе в комнату радости и не париться. Я с факапом. Ну, для меня это было непонятно. Ну, это равная конкуренция, я считаю. Мы с Лизой решили идти вместе, потому что и мне, и ей сказали, что мы так среднячково на этой неделе справились, и дефиле, и у меня, и у нее не было опыта вообще до этого. Ни я вообще дефиле. Вот, поэтому мы решили посмотреть, кто из нас лучше. Пойти в комнату счастья. Надеялась. Чисто почему я с Дашей, потому что я хожу все по парам, и я думаю, ну, кто же остался? И оказалось, что осталась Даша. Нас сам Бог, наверное, свел с этой Наташей. А теперь давайте пойдем все-таки собираться на наше испытание. Я так рада, что я нахожусь здесь, а не где-то там. Боже мой, на иммунитет! Дякую. И не сижу вот на бэкстейдже, не волнуюсь уже, ну,
все-таки я рада, что у меня какое-то внутреннее спокойствие. Ну что, розпочинаємо дефіле батл? Звичайно. Желаю вам удачи. Давайте, надеемся, что с одной из вас мы точно не увидимся. Заходим мы на локацию. Там висит в чехле какая-то одежда. Перед виходом на подіум дівчата рандомно отримують лук в одному стилі. Красні плаття, беремо їх, одягаємо швидко. Перед тим, як виходити, ми, в принципі, з Аміною обговорили, що ми будемо старатися йти в одному рівні. Раз, два, три. Вижу, що ми, в принципі, йдемо на одному рівні, я хотіла сказати. Ви знаєте, вони мені подобаються обидві. І тетя Мотя сьогодні крокує значно краще, ніж вчора. Згоден. Тетя Мотя видно, що працювала над собою, над своєю худою, і зараз вже набагато краще. Не можу сказати, що між ними величезний відрив, але все ж таки Аміна дещо краще. Вона круто несе своє вбрання. Я безумовно бачу прогрес в дефіле Каті, але якщо говорити про батл, то Аміна перемогла. Что свет не горит. Я вначале думала, что там лампочки не включили, не разогрели их, я не знаю, там не поменяли. Кто-то, может, провтыкал мне и не включил. Нет, у Амины загорелся. Ну, это нереально. Поздравляю. Это было очевидно, в принципе. Но, блин, я чуть расстроилась. Но я надеюсь, сейчас еще раз пройдусь, все будет хорошо. Приходит наша с Машей очередь, мы заходим на бэк. Там висел один кофр, да, кофр называется? Что это такое? Это юбка. На самом деле образ довольно-таки удобный, все классно. Выходим мы на подиум. Мы вообще с ХТЗ договорились, что мы с правой ноги вместе пойдем. Мы-то начали идти в ногу. Но потом она рванула почему-то вперед. Но Маша, оказывается, ходит такими шажочками, что пингвин. Ви бачите, наскільки Настя попереду, тому що вона робить більш широкий крок, тому що вона більш впевнена, тому що вона себе несе, і для мене це показник. Я перший раз, як боженька йду, от серйозно. Впевненість Насті мене переконала. Я за Настю. Настя ритмічна, в неї палає око, і вона, вочевидь, всуху зробила Марічку. И слава богу, отвечаю, загорается моя арка. Маша, привет. Я сейчас немножко в себе разочаровалась из-за того, что у меня был какой-то перепуганный даже взгляд. Я думаю, я растерялась. Давай! Девочки, кто идет следующий? Мы. Давайте, давайте. Прибегаем мы со Скини на бэкстейдж. Я вижу какой-то, как он, боже, я не знаю, как он называется, Качается бодик. Ну, короче, непонятное мне не знаю название, но женское, очень женское, да. Я все ж таки на підборах. Ну, я розумію, що цього не уминути. Я перед тим вже два рази ходила на підборах. Ну, якраз на двох минулих днях. Ну, та те, що я вже натренована. Ось, думаю, все. Ша покажу майстер-клас. Все, готово. Все, пішло. Давайте подивимось, Ярина чи Марго. Як на мене, дуже цікаво, на нас чекає батл. Ой, лишенько. Я йду, і я навіть не так думаю про те, щоб загорілося у мене світло, як про те, щоб експерти побачили мені хоча б малесеньке, але все ж таки прогрес. Я йду така, світ чекає, і от от, і пою, і йду уверенно. А Марго, вона якась чарівна, в неї якось так дивно рухається все тіло, але це її личить. У Марго є така доля пофігізму. Цей пофігізм дуже рятує її на дефіле, тому що він якось приховує недоліки ходи. Мені подобається її робота, і я вважаю, що вона на дві голови вища за роботу Ярини. Ярині треба вирушати на бекстейдж. Гоші загорілися світу, у мене ні. Ну все, значить, я тут. О, думаю, ладно, ви пройшлися,
Все, иду я с Клео. А что стоим? Снимай. Давай, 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 побежали. Давайте, девочки. Давайте, девочки, удачи. Давай. У нас были такие костюмы, типа кофта синя и штани сині. О, клас, мені дуже нравится. От я б такому ходила, чесно. А я вам хочу сказати, що наступна пара дуже сильна. Обидві дівчини, вони володіють дуже гарними навичками дефіле. Хоча Дарина жодного разу не дефілювала по подіуму. Будемо боротись до останнього і покажемо, хто сильніше. Я направо, ти наліво. Я починаю дефілюнькати і йду така, а я йду тець-тець, а до бідра пішла туди-сюди, туди-сюди. Емоції я тримала нормально, я була впевнена в собі. Мені не подобається, як Юля нахилила голову. А мені не подобається її вираз обличчя. За цією посмішкою вона якась нерозумна. Я пам'ятаю, як нам дефілювала наша міс Вікторія Сікрет китайського розливу. І мене тоді вразило її дефіле. Вона дійсно дуже гарно ходила, але поряд із Дариною, вибачте. Ну що ж, Дарина відправляється до дівчат у кімнату щастя, а Юля готується до свого наступного виходу. Вікторія Сікрет іде на другий план. Я ходила по полонських тротуарах і мені загоріло світло. Так що все, mission completed. Поздравляю. Шкодую, що вибрала Мелман. Мені здається, зараз виберу іншу дівчину і зможу прийти краще. Дівчатки, пожелайте удачі тим, хто йде слідуючий. О, ми будемо спортледі. Я не сильно фанат, если честно, спортивной одежды. Я думаю, как бы не смотреться, как будто бы я пошла мусор выкинуть. Ой, там еще и кроссовки есть. Не скажу, что мне понравилось, если честно, что у нас были кроссовки, потому что когда ты одеваешь каблук, ты уже одновременно у тебя становится осанка, и ты по-другому идешь, ты вот как плывешь. Пусть повидит лучший. Пошли. Вышли и пошли. Нога в ногу. Я не знаю, я иду по подиуму, как будто бы вот родилась на подиуме, знаете, меня вот так взяли. Настя, иди, я сделала первые шаги именно там. Слушай, а мне они обидві подобаются. Дуже гармонійно идут, да? У бати задержалась чуть дольше на точке, поэтому обратно мы пошли уже не синхронно. Я почему-то на точке делаю там всегда одну точку, потом вторую, как бы вспоминаю свои все свои супернавыки. Вони якісь дуже тотожні, вони круто працюють разом, і я навіть не знаю, кого з них виокремити. А смотрю, світ ні у кого не гасне. Може, там щось заглючило? Може, там хтось кнопку забув нажати? Я взагалі не розумію, що відбувається. Ми вдвоєм пройшли. Зараз переміг командний дух. Music battle. Победит сильнейший, да, Факап? Я думаю, я. Но опять же, я понимала, что я сильнее. Короче, неважно. Сейчас все решится. Перед тем, как мы выходили, я говорю, типа, ну что, идем в ногу или как? Она такая говорит, мне все равно, я иду быстро, мне типа. Это плывет, я иду уверенно в себе, потому что понимаю, что со мной капец какой соперник, и что я ее сделаю. Окей, я ее, ну, обогнала. Карина выпрялась, побігла себе показати, щось нам продемонструвати. Катя не дійшла до кінця подіуму. Проти обох. Проти обох. Я була в шокі. Я була. В смысле? Я іду з факапом і лампочки не горять? Що це за бред вообще? Якщо вона така хрена, чому вона не пройшла? Чому у неї арка не загорілась? Какого чорта? Це не дефіле гідне наступного епізоду. Обидві таке враження, що тупили. Вибачте на слові. Вона просто летіла, а я йшла нормально. Думаю, що... Так чому тоді ти не пройшла, якщо ти офігенна така, класна? Щоб тебе слити, мабуть. Ні, не мабуть, а 100%. А оце наша. Якісь комбінезони непонятні. Хопа швидко натягнула штани, тут хопа зав'язалась, застігнулась. Я беру його, давай почнемо натягувати. Мене шопа дуже велика, я не влізу. Чого я так туго пролажу? Я взагалі не в ту сторону, взагалі плавділа. А я наділа його задки наперед. Йоханий бабай. Чого ти тупіш? Ліза, швидко знімай, у тебе ще поки є час, переоденься нормально. Давай все знімати опять.
переодіватися, перевертатися комбінзон, назад натягувати. Я своєю розстіленістю зараз все провалю. Застібни мені, пожалуйста. Як бачите, я їй навіть допомагаю застібнути платье. Та все, закрий рот уже, блін. Передягнулася, слава богам, і разом пішли. Ліза набагато краще крокує зараз. У Лізи є певний прогрес, і вона більш зосереджена, ніж зазвичай. Я зробила такий strong face, ручки засунула в кармашки. Наталка круто виглядає. Руки у кишенях у Наталки, вони зовсім не говорять про те, що вона нервує. Тут це працює на образ. Боже, та тумінка, коли ти вже поворачуєшся обратно і йдеш, і ждеш. Я ж дивлюсь на ці двері, думаю, божечко, пожалуйста, засвітіться ви мені. Я думаю, що якщо Ліза покрокує ще з кимось, це буде для неї гарною практикою. І тут я біжу, і тут збирається моя огоньочок, і жовтий, і я йду в кімнату щастя. Ток-ток, я думала, я вже не прийду. В розстроєних чувствах я вертаюся на бекстейдж. Привет, Лиза! Мне кажется, это было ожидаемо. Честно, последний выходить очень страшно, потому что очень неожиданный выбор. Кто-то вдвоем проходит, кто-то вдвоем не проходит. И я не знаю, что ожидать, серьезно. Мы готовимся выходить на подиум. У меня не каблуки, у меня кроссовки. И это еще больше подняло мне настроение, потому что я покажу сейчас класс. Я буду очень сильно стараться, надеюсь, эксперты оценят. Начинаю дефилировать, иду на таком вернике. Волнение меня сбивает с толку. Соответственно, это выглядело немного глупо. Я за Наталку. Наталка. Очевидь, Наталка выиграла цей батл. На самом деле было очень приятно, что я с первого раза, так Адаш идет по второму кругу, а я бегу прям в комнату радости. Когда мне не загорелся свет, я не скажу, что я прям расстроилась, потому что девочек, которых вернули на бэкстейдж, было много. Даша, вона чомусь весь час дивилася в наш бік і намагалася з нами якось контактувати. Ви не помітили? Посміхалась, думала, що таким чином вона більш сподобається. Наталку врятувало те, що цей образ був у кросівках, а не на підборах. Девочки, я не пройшла. Розпочинається друге коло, і зараз будуть виходити ті дівчата, що вирушили на наступний етап і будуть тепер змагатися між собою. Ми перші, хто вибили. Ми сподіваємося, що ми зараз пройдемо і вдвоєм займемо кімнату щастя. Катя вже значно краще, ніж першого разу. Харизматична, крута, енергійна, а Маша на її тлі просто якийсь мертвий песик. Мене заграється світом, мене заграється світом, мене... У меня, фу, это моя первая победа на этом проекте. Я не еду домой. Зараз я в курсівках и надеюсь, что это мне поможет. Если я обожаюся в курсівках, то я уже просто сама себе этого не пробачу, я просто возьму и сама поеду домой. Отвечаю, ну типа, блин. Я стараюсь прям так энергетику изучать всю себе в тих експертів, просто пів-пів-пів твою енергетику. І що я бачу, Ярина крокує в кросівках значно крутіше за Юлю, котра, до речі, продемонструвала нам крутий рівень дефіле ще на кастингу. Єбо, я в кімнаті щастя! Ліза, є Ліза. І що ви думаєте? І Ліза опять б**ка надіває плаття жопою наперед. Я стояла, сміялася. Вот, я такая думаю, ну блин, ну типа у нее нет шансов. Я чего делаю, Юля? Какая Юля, блин? Ты дебил? Перші три кроки, і це Ліза. Ліза цього разу значно впевненіша в собі. Вона зробила певну роботу над помилками. І тепер вже на її тлі Карина виглядає переляканою і сумною. Чесно вам скажу, я здивований. Ліза, 100%. І ти довіряєш світло кому? Елизабет Райти. Девочки, кто идет сейчас? Це вже був мій третій вихід, і ясно, що я вже дуже сильно почала переживати. Давай ми йдемо. Ну, вновь йдуть. Інша справа. Я розумію, що, ну, дати в грязь Клеопатру мені не можна. Я розумію, що вона
чуть-чуть сильнее меня, и это давало мне как бы как мотивацию, чтобы казаться на одном уровне, даже круче нее. Я нарешті впізнав Катю в її самому найкращому прояві. І Юля теж досить непогано. Непогано обидві. Юля і Катя нарешті пройшли гідно, показали нормальну точку і весело крокують на наступний тиждень. Я добилась своєї цілі. Я молодець. Все. Я не вилітаю на цій неділі. Давайте обнімаємо, чучело. Молодець. Ну, це позор трошечки. Я хотіла прийти з першого разу. Я прийшла! Не ожидали, а я прийшла. Уже почало до мене доходити то, що нужно что-то в себе менять. Все, пойдемо. Давай ми пойдемо, да, подожди тут. Конечно, я подожду, конечно. Сразу з правої ноги станем, ми пойдемо, поняла? Сильно не спеши. Они побежали вместе, они, походу, договорились. И, ну, короче, я затупила, и посмотрим, что из этого выйдет. Пусть идут. Буду сейчас стараться и просто с улыбкой и хорошим дефиле себя нести. Я за Машу. Зараз, в принципе, ее худа теж мне больше-менее сподобалась. Згодна. Нарешті я бачу, що Маша щось там собі перемкнула і стала виглядати значно краще на подіумі, тому вона вирушає в наступний тиждень. Боже, коли я побачила, що зажглась двері, я не знаю, я вже почала просто так улыбаться. Мені казалось, що мої зуби всі бачить вся зйомочна група, що яка я щаслива вже. Останнє дефіле, зараз до нас виходять Даша та Карина, та ми дізнаємося, хто залишається в проєкті, а хто їде додому. Ми біжимо, переодіваємося. Ну, здесь я точно должна викинути всі свої мислі і пройтись і зробити її по всім фронтам. Я сильна дівчинка, і я зможу все. Я вважаю, що я достойна залишатися в проєкті, ну, іменно я. Будемо йти до кінця, на пролом, по-другому ніяк. Виходимо на подіум. Уверенно иду, думаю о ногах, как правильно их ставить, как правильно идти. Я уже поняла, что, наверное, экспертам не хватает моей эмоции. Потому что я ходила то улыбалась, то просто с расслабленным фейсом. И тогда в последний раз я уже просто настолько разозлилась, у меня реально было злое лицо. И тут мне что-то стрельнуло, чтобы разнообразить свои вот эти вот точки. О, Господи. Ой-ой-ой. Постріл в голову. Для мене ніяких вагань наразі нема. Мені Даша більше подобається. Даша. Тут світ загорається мені. Блін. Я вже спинним чувством розумію, що от, це все. Це все. Я залишилась последнє. Факап пішла домой. Я дуже рада, що уходить факап. А потому что она никакая, но есть расстройство, что уходит факап. Она столько тупая, я так с этого ржала. Она как попала факапом сюда, так и ушла. Она не оценила тот шанс, который ей выпал попасть сюда. Она постоянно только ныла. Мне дали такой шанс, я просто его взяла и... Хочу сказать спасибо экспертам за то, что я набралась опыта по дефиле, по фотосессии, за то, что они поверили в меня. Правда, я их подвела, но я считаю, что я старалась на полную попасть сюда. Это уже большой, большой шанс, это уже... Это большое достижение, и я буду работать над собой. Що ж, тиждень завершується. Це були перші кроки наших учасниць. Мені дуже подобається, що за такий малесенький проміжок, як тиждень, дуже багато дівчат змогли продемонструвати деякий прогрес, який можна помітити неозброєним оком. Ви знаєте, це найкраща 16-ка за усю історію нашого проєкту. We'll be right back.
Наступного тижня ви побачите наймасштабніше перевтілення за всі сезони. Платиновий блонд. Хімія. Я хочу її поголити наголо. Здається, буде стрес. Я буду як проститутка! Мені завжди казали, коса, дівоча краса. Хто ти придумав? Тупе здівательство. Це перевтілення може стати фатальним. Я вас попереджаю. У нових образах учасниці вражатимуть своєю роботою. Ого, клас, мені дуже подобається. Це чудово. Своєю поведінкою. Відпустили друг друга, дівчата. Я бачу тебе крізь. Та шокуючими рішеннями. Я не буду зустрічатися, я не готова. Все дуже просто, наші шляхи розійшлися. Не пропустіть! Наступної п'ятниці о 19:00. Кожна з вас сьогодні під загрозою. Мені кажеться, нам жопа.